Вітаю. Чудова новина. Флагман російського флота Чорноморського, крейсер «Москва» стояв вчора в бухті Севастополя на рейді. Я так розумію, він перечікував шторм, щоб вийти в море, потім ударити крилатими ракетами по Україні. Він це часто робив. От і тут яка несподіванка. Прилетіли дві крилаті ракети Р-360 «Нептун». Це українські крилаті ракети. В результаті обидві ракети попали, пожежа, детонація боєкомплекту, корабель затонув. Це був самий великий і самий потужний корабель російського Чорноморського флота. Ну, 186 метрів довжини, 11 тисяч тонн вабмаса, 510 чоловік на борту було. Мав потужну протиповітряну оборону. Він міг збити 12 крилатих ракет. От поток крилатих ракет на нього залп випущено, він міг збити 12. Ну, зверніть увагу, випустили всього дві. Я так розумію, що наш літак радіотехнічної розвідки метнувся в Чорне море, виявив, що протиповітряна оборона проти корабля виключена. Ну, бо ж бухта Севастополя неприступна. Ну, ви ж знаєте, да, росіяни казали, комар навіть не залетить, і не тільки не залетить, а навіть подивитись не може. Там же ж напхано всієї протикорабельної, протиповітряної оборони самої Севастополя в морі. Ну, в результаті прилетіло дві ракети, корабель затонув. Втрати, ну, корабель раз, 510 чоловік було на борту. Якщо вважати, що було удар двома крилатими ракетами, пожежа, детонація боєкомплекта, під час шторму максимум 100 чоловік спасли. 410 фашистів пішло на дно. Ну, і це радує. Які підсумки зробимо? Перше, Нептун – це зброя, яка достає, навіть, я б так поміряв по карті, кинув лінієчку, навіть десь там в дельті Дуная його поставити, в Бесарабії, він достає, закриває пів Чорного моря і порти достає, в порти Криму, Севастополь, Донузлава, Балаклава і так далі. Тобто, розрахунки Нептуна, це другий пункт, вже готові до роботи, і ракети в них є, і вони вже почали працювати. Ми маємо знищити всі російські кораблі носії крилатих ракет в першу чергу. Тільки в носа висунули з своїх портів, їх зразу розстрілювати треба, щоб не обстрілювали Україну більше. Ну і четверте, я вам хочу сказати, що Путін, він людина схиблена на нумерології і на символізмах. Ну, знаєте, Москва згоріла, звичайно, ще не вся, але згорить і столиця Росії, згорить. Ну і трошки позитиву поверх того позитиву, що я вам вже розказав. Я подивився вчора космічні знімки російських аеродромів. В радіусі 300 кілометрів аеродроми пусті. Вся авіація перебазована на відстань до 300 кілометрів від кордону з Україною. А чому ж так? Їм же далеко літати, менше бомб візьмуть, великий розход ресурсу. А тому, що Джеймс Псакі, речниця президента Байдена, заявила, що в зв'язку з тим, що йде велика битва на Донбасі, Сполучені Штати нададуть всю необхідну зброю для перемоги на Донбасі на землі і для знищення російської авіації на аеродромах. Ну от вони і відтягнули на 300 кілометрів. Так що почули Джеймс Сакі. Ну а я так скажу, може хтось побачить її, речницю президента Сполучених Штатів, передайте, щоб ракети давали вже з радіусом дії десь більше 300, а краще 500 кілометрів, зразу, щоб до Москви доставало. Все буде добре, підписуйтесь, ми переможемо, ворог буде розбитий. Всім дякую, до побачення.